«Моє серце – сталь. Моя кров – Азов». Фотовиставка під такою назвою відкрилася в Музеї мистецтв. Крім світлин, в експозиції є й речі загиблих захисників. Відкриття заходу відбувається під живе виконання пісні про Азов. «Моє серце – сталь, моя кров – Азов. Не плач, моя люба, воскреснемо знову». Ініціаторки заходу – матері полеглих бійців Азову. «Кожен при організації цієї виставки по частинці збирав інформацію серед рідних полеглих. Фото дають рідні тільки тих полеглих бійців, які, ну, скажімо так, і морально готові на це, і мають підтвердження, що дійсно факт загибелі відбувся». Син жінки мав позивний «Арс». Служив у Азові з 2020 року. 22-річний хлопець загинув у ході бойового завдання через мінометний обстріл. «З прокуратури повідомили про те, що, ймовірно, тіло нашого сина було евакуйовано під час обміну тілами. Ми поїхали на опізнання, опізнали і поховали Сашу 5 серпня на Алеї Слави в місті Черкаси». Знайти тіло сина щастя, говорить Оксана Коцуконь. Другій співорганізаторці Ганні Дерев'янко свого сина поховати так і не вдалося. «У мене був єдиний син, якого я, на жаль, ще не поховала. Я чекаю на тіло сина, чекаю з 3 квітня. Я з першого дня кажу, що герої, на жаль, вмирають. І вмирають вони в ту мить, коли про них забувають. То вже остаточна смерть». Зараз Ганна чекає на повернення з полону побратима сина. «Він є сиротою. Я є його контактною особою. Він є для мене таким же сином, як і мій син. Вони всі для мене діти». З початку війни це перший масштабний проєкт у музеї. Його організували у кімнаті, де раніше виставлялися ікони. Зараз тут представлено 178 фотографій захисників та захисниць. Побачити експозицію кропивничани можуть протягом 3 місяців. Після цього виставка мандруватиме Україною. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.